Перший каталог втримиться. Когда ну такой объем, его никак не Чукася смажешь. Буковаль тебе зараз фотографірує. Я сприймаю, коли я взяла його в руки, в мене таке враження, що це просто як журнал. От людина читає, там багато інформації, і навіть той, хто колись не купував, зараз купить щось замовить. Валя Прокопенко, Боже мой. Андрійко. І тітка по телевізору співає. Ветлицкая. И сам хоть себя сниму раз, да? Наталья. А от і я. Да. А вот Ігор. І я. Пошла по второму кругу. и все замолчали, что-то Да, так. да. Ждут, а сейчас я, Я не снимаю. Я же смотрю, где это самое, где...